Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. У 2021 році донори Дніпропетровщини здали 23 тисячі літрів крові. Допомогли врятувати майже 20 тисяч людей. Переливання крові потребують пацієнти, які отримали травми внаслідок нещасних випадків, тяжкохворі, поранені бійці АТО. Про це повідомили у Дніпропетровській облдержадміністрації. То, де і коли може стати донором крові, про це зараз говоримо на Українському радіо «Дніпро». Гостя нашої студії – завідуюча єдиним донорським центром комунального підприємства Дніпропетровська обласна станція переливання крові Ірина Сутугіна. Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю. Тож, пані Ірина, наскільки Дніпропетровська область забезпечена донорською кров'ю? Так як служба крові області працює по принципу самозабезпечення потреби в компонентах крові лікувальних закладів Дніпропетровського регіону, забезпечення залежить від суб'єктивних, так і об'єктивних причин. Це, по-перше, надзвичайні ситуації, ДТП, складні оперативні втручання та ускладнені пологи, де велика крововтрата. Для забезпечення цієї потреби необхідно в день приймати близько 250-300 донорів. На сьогоднішній день, враховуючи карантинні заходи по захворюваності на COVID-19, на жаль, кількість донорів зменшилась на 30%. Кожного дня існує потреба та поновлення та поповнення компонентів крові. Зараз, на жаль, потреба практично у всіх групах крові. Скажіть, хто може бути донором і як правильно підготуватися до здачі крові? Донором може бути будь-яка здорова людина віком від 18 років, яка не має медичних протипоказань, при собі необхідно мати в день донації документи. Це документ, який посвідчує особу та ідентифікаційний код. Для того, щоб здати кров, необхідна підготовка. Її треба починати за 2 доби. За 2 доби вилучити – це алкоголь, медикаменти. За добу, після 6-ї години, вже на вечерю вживати пісні продукти. А зранку необхідно сніданок, також пісний. Для цього рекомендовано солодкий чай, хліб, сухарі, сушка, відварні крупи, картопля, макарони, все, що без масла, олії. Також можна соки, компоти, мінеральну воду, овочі та фрукти. Зараз ми живемо в час пандемії коронавірусної інфекції, і ви перед цим сказали, що кількість донорів знизилася. Чи можуть бути донорами крові люди, які перехворіли на COVID-19, чи вакциновані від цієї хвороби? Донорами можуть бути донори, які перехворіли, у яких закінчилось лікування та закінчились прояви симптомів. Вони можуть бути донорами через 2 тижні. А також донори, які проходять вакцинацію проти COVID-19, вони можуть бути хоч на 2-й день донором. Нема протипоказань, якщо все добре. Не було підвищення температури, не було ніякої симптоматики. Донором він може бути хоч на 2-й день, я вже сказала. Скажіть, як донація впливає на організм людини? Донація як плазми, так і крові дуже гарно впливає. Хотіла, щоб люди почули це і знали, що не треба боятися здавати кров чи ту плазму. Навпаки, це допоможе, особливо в цей час, коли зараз повищена захворюваність на COVID-19. Ті, хто здає регулярно кров та плазму, вони практично не боліють на вірусні захворювання, ОРВІ, алергічні якісь реакції, бронхіальну астму, ревматоїдні артрити. При здачі крові та плазми стимулюється кровотворна система, підвищується імунітет та захисні функції організму збільшуються. Який повинен бути інтервал між донаціями? Донор може бути як крові, так і плазми, так і компонентів крові. Компоненти крові – це тромбоцити, зараз донори здають. Кров може донор здати раз в 2 місяці, плазму – раз в 2 неділі, тобто 14 днів інтервал, і тромбоцити, тромбоцитоферез – це клітини крові, можна здавати раз в 14 днів. Після донації крові на плазму або на тромбоцити може з'явитись донор через місяць, тобто через 30 днів після донації крові. А от скажіть, будь ласка, не кожен донор може бути донором компоненту крові тромбоцитів. Чому?
Вони можуть бути як і плазми, так і тромбоцитів. Але на тромбоцити подає лікарняний заклад заявку. І потреба тільки в тій групі, яку необхідно перелити хворому. І по запрошенню донора запрошують на цю донацію. Так як тромбоцити, вони зберігаються протягом 5 діб і заготівля тільки по потреби закладу. Плазму ми заготавлюємо щодня, бажаючі люди приходять, здають. Скільки в день приймаєте донорів? На даний час ми приймаємо по підприємству, це включає наші структурні підрозділи місто Кам'янське, місто Нікополь та Кривий Ріг. Ми приймаємо близько 200 донорів. А скільки мілілітрів крові можна здати за один раз? Максимальна допустима доза – це 450 мілілітрів крові. Плазми на даний час 800 мілілітрів максимально допустима. Тромбоцити – це дві дози, здає донор за одну процедуру. Скажіть, як перевіряють кров, скільки часу необхідно для її перевірки і чи може впевнена бути людина, що їй перельють незаражену кров? По-перше, медичне обстеження донор перед донацією проходить. Це лабораторне обстеження. Гемоглобін, гематокрит і групу крові визначають. Гемоглобін – це в донорів крові, а гематокрит і гемоглобін – це в донорів плазми та тромбоцитів. А ретроспективно, вже після донації крові, вся донорська кров обстежується на гемотрансмісивні інфекції. Це ВІЛ, гепатит Б, С, сифіліс. І після того, як донорська кров обстежена, пройшла всі контролі, вона видається на експедицію для видачі на лікувальні заклади. А як ви задали питання, чи може впевнена людина, що їй переливають незаражену кров? Наша служба і наше підприємство всі заходи проводить для того, щоб забезпечити інфекційну безпеку та якість компонентів крові, які переливаються хворим. Для цього з ціль інфекційної безпеки вся донорська кров зберігається 180 діб на карантині. Цей час протягом 6 місяців виробляються антитіла до вірусів. І ми запрошуємо через смс-розсилку донорів на повторне обстеження. Якщо донор з'явився, його кров повторно обстежили, все добре, ця плазма йде на видачу в лікувальні заклади. Крім цього, вся донорська кров проходить лейкофільтрацію. Тож зменшення риску передачі інфекційних захворювань. Також впроваджено вірусна активація компонентів крові. Скажіть, як часто бувають термінові прохання на здачу донорської крові? Вся донорська кров, вона потрібна завжди. Це незалежно від часу, дня чи години, ситуації трапляються постійно. І донорську кров треба постійно поповняти та обновляти, так як термін придатності у еритроцитмісних компонентів, він від 21 дня до 42 дня. Якщо плазма вона зберігається рік, тромбоцити 5 діб, то тільки по потребі тромбоцити заготовлюються. Еритроцити теж поновляються по терміну. Пані Ірино, а скажіть, людина з татуюванням може бути донором? Може бути донором. Раніше був термін відстрочки донора після татуювання – це на рік. Зараз з'явився новий наказ з квітня. І вже через 6 місяців після татуювання донором може бути люба особа, яка хоче здати кров. Тобто термін після татуювання… 6 місяців скоротився. Зараз це дуже популярно серед молоді, і тепер чаще вони можуть здавати, не ждати рік. А скажіть, за статистикою більше донорів – чоловіків чи жінок? За статистикою більше – це, звісно, чоловіки. Вони 75% з'являються на донації, а жінки менше – це 25%. Дуже приємно, коли чоловік з жінкою приходить, приводить навіть свою дитинку показати, які тато і мама молодці. Це дуже гарно, і я пишаюсь такими людьми, чесно. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Чому важливе добровільне безоплатне донорство, ми запитали у волонтерки, донорки, координаторки Південно-Східного регіону проєкту «Донори.UA» Тетяни Канчури. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, що означає добровільне безоплатне донорство і чому воно так важливе? І що саме необхідно зробити для розвитку добровільного безоплатного донорства? Добровільне безоплатне донорство – це коли людина свідомо приходить в банк крові і здає кров. Бажано, щоб це було на регулярній основі. Це вкрай важливо, тому що постійні донори – це свідомі донори.
Ці люди думають, де вони роблять татуювання, де лікують зуби, з ким займаються сексом. Вони відповідально ставляться до свого здоров'я, тому що розуміють, що їх кров може стати джерелом інфекції і бути небезпечною для іншої людини. Тож вони уникають ризиків, і це зменшує ризик інфікування реципієнтів після переливання. Для того, щоб збільшити кількість донорів в Україні, а дефіцит у нас є дуже значний, є така загальна світова статистика, потрібно на 100 тисяч населення 33 донори. У нас ця цифра близько 13. А з приходом пандемії COVID ситуація погіршилася по деяким регіонам, наприклад, на Дніпропетровщині. Кількість донорів впала приблизно на третину. По-перше, люди хворіють, по-друге, вони намагаються уникати скупчень людей. І потреба в донорській крові стала ще гострішою. Потрібна широка популяризація донорства, щоб люди зрозуміли, чому це важливо. Бо дуже багато з тих людей, які могли бути потенційними донорами, які не мають протипоказань до донорства, вони просто не знають, що це комусь необхідно. До того ж, існує досить багато міфів, пов'язаних з донорством. Пані Тетяна, дивіться, в нас поширене родинне донорство. Чому і як це змінити, на вашу думку? І стосунки між донором і реципієнтом повинні бути анонімними? Відійти від родинного донорства – це, мабуть, головна мета проєкту «Донор.UA». От уявіть ситуацію, ваша близька людина хворіє. Вам страшно, ви розгублені, ви дуже часто погано розумієте, що відбувається. Ви витрачаєте великі гроші на лікування, і вам кажуть, нам, вашій близькій людині, потрібні донори крові. Шукайте донорів. І в цей момент дуже багато людей просто впадають в ступор, бо вони не розуміють, де знайти цих людей. Дуже часто ми стикаємося з тим, наприклад, що в Дніпро приїжджають люди з прифронтових регіонів, і вони не мають тут рідних та близьких, і їм просто немає кого попросити, і це стає для них дуже і дуже великою проблемою. В принципі, як показує світовий досвід, і то досвід, який зараз відбувається в Україні, кожен донор після здачі гемокони кодуються спеціальними кодами, в кожному банку крові такі там свої шифри, і це загально розповсюджена практика. Просто від родинного донорства треба відійти на загальнодержавному рівні. Пацієнт повинен мати доступ до якісних препаратів та компонентів крові в достатній кількості. І в ідеалі він навіть не має замислюватися над тим, де вони беруться. Ні пацієнт, ні його родина. Пані Тетяна, ви сама волонтерка і донорка. Скільки у вас донацій? Більше 30. Я в якийсь момент перестала рахувати, я кров даю більше 10 років. А скажіть, будь ласка, як відновитися від донації? Донори використовують правило 21 дня. Що це за правила? Для того, щоб відновитися після донорства, треба достатньо спати, нормально їсти і, як всім іншим, намагатися уникати шкідливих звичок. Такі просто абсолютно загальні правила здорового способу життя, нічого особливого. Скажіть, будь ласка, ваша організація чи проводить акції для поширення інформування населення про донорство? Звичайно, ми займаємося рекрутингом донорів і застосовуємо для цього максимально творчий підхід. У нас дуже багато акцій, які покликані привернути увагу до донорства, показати, що це цікаво, що це корисно для тебе і для суспільства. У нас є проєкти, якими ми пишаємося. Наприклад, мистецтво донорства, коли ми виносимо донорство за межі лікарняних стін. Не секрет, що дуже багато людей боїться лікарень, боїться людей в білих халатах, цей страх у нас з дитинства. А ми проводимо донорські акції в мистецьких локаціях, в музеях, інколи в торгівельних центрах, в супроводі живої музики. Донори в цей час оточені мистецькими творами. І донори розслабляються. Дуже багато людей до нас саме на ці акції приходять вперше і говорять, що дуже класна атмосфера, дуже сприятлива обстановка. І типу, ми не відчуваємо якогось страху, якогось напруження. Нам цікаво і процедура проходить легше. Пані Тетяно, у вас є нагода звернутися до наших радіослухачів. Що би їм хотіли сказати? Якщо ви можете бути донором, обов'язково будьте ним, бо це найпростіший спосіб врятувати 3 життя за 15 хвилин.
Це була волонтерка, донорка, координаторка Південно-Східного регіону проєкту «Донори.UA» Тетяна Канчура. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Хто, де і коли може стати донором крові, про це зараз говоримо на Українському радіо «Дніпро». Гостя нашої студії – завідуюча єдиним донорським центром комунального підприємства Дніпропетровська обласна станція переливання крові Ірина Сутугіна. Чи ведеться реєстрація донорів? Реєстрація обов'язково ведеться як в паперових носіях, так і в електронному носії. Це в програмному забезпеченні. Згідно персональних даних проводиться реєстрація донорів. Також є реєстр донорів, де обміни населення, перехворівши на гепатит Б, С, сифіліс і ВІЛ. Перед тим, як прийняти донора, згідно його документів, проводиться звірка по медичним відводам по цьому реєстрі. Скільки у нас почесних донорів в області? Ну, на даний час уже близько 10 тисяч, починаючи з 2000 року. Хочеться, щоб їх було більше, так? Ну, так. Да. Як держава захищає права донорів? Донор, який прийшов здати кров, він має право отримати результати обстеження, він отримує згідно закону довідку, що він здав кров, довідка щодо пільг. В день здачі він вихідний і на другий день він вихідний. Якщо він цей другий день не використав, то цей день додається до щорічної відпустки. Згідно закону, в день здачі донор забезпечується безкоштовним сніданком, це солодкий чай та печиво, і після донації йому виплачується грошова компенсація на обід. Як проводиться робота щодо розвитку донорства в області і з ким ви співпрацюєте? Ну, на даний час у нас є вже близько 5 партнерів, з якими ми дуже тісно співпрацюємо, ми об'єднуємося, ми проводимо акції, щоб подякувати донорам, готуємо сувеніри, які-то солодощі. І серед цих наших партнерів це благодійний фонд «Помагає», «Мотохелп Дніпро», «Каяк-клуб Дніпро», «Донор.UA» і «Червоний хрест». Наприклад, «Каяк-клуб Дніпро», вони нам приносять флаєра, донор, який здав кров, може покататись на каяці, це дуже добре. І «Мотохелп Дніпро», вони запропонували свою допомогу в перевозці донорської крові. На даний час вони співпрацюють з дитячою лікарнею імені Руднєва. Вони перевозять кров донорську. Чи влаштовують якісь інформаційні акції, щоб людей інформувати на про даний донорство? Час у нас існує у Фейсбуці сторінка, у нас існує сайт Donor.dp.ua, і вся інформація, все, що стосується служби крові, ми це викладаємо на своїй сторінці. Також робимо і просимо робити репости і нашим партнерам. Кожен від себе зробить репост і більше про це узнає населення і наша область. А скажіть, наскільки охоче люди відгукуються і стають донорами? В основному це йдуть донори, люди, у яких щось трапилось. По нужді, так скажемо. У когось там пологи, у когось там ДТП, і це необхідно. Або хто це пережив, мабуть. Да, є такі люди, приходять і здають. Їх мало, але вони є. І хотілося б їх більше. І щоб ті, хто чує нас, вони приєднувалися до них. Пані Ірино, ви сказали, що у нас близько 10 тисяч почесних донорів. Щоб стати почесним донором, що для цього потрібно? І ще які звання у нас є? Згідно закону про донорство крові, щоб стати або отримати статус почесний донор України або звання заслужений донор України, для почетно необхідно здати безкоштовно 40 максимально допустимих доз крові або 60 допустимих максимально допустимих доз плазми і 40 допустимих доз компонентів крові. І після цього донор звертається до нас на станцію переливання крові, особисто до мене, на розгляд, і подаються клопотання. До клопотання приєднується це копія паспорта завірена та копія посвідчення. І якщо у донора є максимально допустимих 40 разів, це по 450 або плазма по 800 або по 600, він може
претендувати на статус почесний донор України. Заслуженим донором, щоб стати України, це згідно закону про державні нагороди, щоб заслуженим стати, треба здати 100 разів кров, 120 плазми або 100 клітин крові. Зачастую це тромбоцити здають. Ці донори набувають статусу, отримують посвідчення почесний донор України, а заслужений донор України це присвоює вже держава за підписом нашого президента. Якщо він ухвалив це, то він цю нагороду видає донорам і присвячує до якогось свята. Для почесних донорів на даний час є такі пільги. Так як була зміна нашого закону про донорство, він вийшов в силу 25 січня минулого року. На даний час це пільга 10% до прожиточного мінімуму. Це отримують наші пенсіонери. На жаль, всі пільги, які були до цього, скасовані. І скажіть ще, будь ласка, хто може стати донором? Ще раз нагадайте нашим радіослухачам. Донором може стати та людина, яка хоче цього. Перше, це бажання. Поклик душі. Я хочу допомогти. А ця людина може стати віком від 18 років. І протипоказань, якої немає, згідно протипоказання, де медичне обстеження проходиться у нас на станції, є як відносні, так і тимчасові відсторонення. І якщо у такої людини немає цих протипоказань, вона здає кров або її компоненти. Донором може бути і після 65 років, якщо нема протипоказань, немає возрастного бар'єру. Всі, хто здоровий і немає ніяких протипоказань, може допомогти своєю частинкою себе здати кров. За віком найстарший донор який? Да, це наш герой України. Мабуть, його всі знають. Це Ніколаєв Константин Володимирович. Йому 75 років, який уже в службі крові більше 45 років, який являється донором плазми, який більше 700 літрів вже плазми здав. Він заслужений, він почесний, а також герой України. Зараз у вас є нагода звернутися до всіх слухачів і нагадати, де можна здати кров для донорства. Шановні мешканці Дніпра та області, ми всіх запрошуємо здати кров, хто бажає і хто хоче допомогти для хворих здати кров або її компоненти, ви можете це зробити. Місто Дніпро, проспект Богдана Хмельницького, 17. Структурний підрозділ місто Кам'янське, вулиця Інститутська, будинок 6. Структурний підрозділ місто Нікополь, це проспект Рубників, 56, корпус 2. І структурний підрозділ місто Кривий Ріг, вулиця Медична, будинок 12. Служба крові, незалежно від карантинних заходів, працює в повсякденному режимі в будні дні з 8 до 13.00. Ми всіх чекаємо. Я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час і завітали до нас. Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, хто, де і коли може стати донором крові. Гостя нашої студії була завідуюча єдиним донорським центром комунального підприємства Дніпропетровська обласна станція переливання крові Ірина Сутугіна. Це була програма «Тема дня». В студії працювали ведуча Раїса Басова, режисер Олександр Сохач, інженер Наталія Назор. На все добре. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».